З'явилася інформація про те, що російські окупанти 5 листопада атакували Харків. Внаслідок атаки відомо про постраждалого. Про це повідомляють з посиланням на мера Харкова ігоря Терехова в Телеграм та. Голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Сіньгубова у телеграм написав Терехов наступне: що попередній удар по Шевченківському району поряд із житловою забудовою вже є інформація про одного потерпілого. Пізніше він уточнив, що через атаку пошкоджено п'ятиповерхівку на другому, третьому та четвертому поверхах вибито вікна. Біля будинку пошкоджено автомобілі. Постраждала жінка. Також мер зазначив, що відповідні служби обстежать місце прильоту. Попередній Удар був здійснений саме іранським дроном Камікадзе Шахет. Далі була оновлена інформація станом на 17.13. Свіже буквально Синьогубов уточнив, що постраждалі жінці надали допомогу на місці подія. Він підтвердив, що для удару використовувався сам безпілотник. Варто зуважити, що російські удари по Харкову, на жаль, продовжуються фактично щодня. Ворог використовує для так ракети, кровані авіаційні бомби. Як ми бачимо, і шахеди дрони камікадзе, зокрема, нагадаю, що минулої п'ятниці окупанти атакували місце дислокації поліції у центрі міста Харків. Разом з тим, на півдні Донецької області російські війська просунулися у кількох районах фронтом щириною 20 кілометрів. Цей напрямок є пріоритетним. Про це повідомляє з посиланням на міністерство оборони Великобританії у соцмережі Ікс. Як зазначається у зведенні російські війська захопили контроль над кількома невеликими населеними пунктами і просунулися до 9 кілометрів у деяких районах протягом тижня. За даними британської розвідки, ці успіхи стали наслідком того, що Росія взяла під контроль. Вугледар на початку жовтня 24-го року. Також на півдні Донецької області російські війська захопили місто Гірник і Заявляють, що захопили Курахівку за 15 кілометрів на південний схід від Покровська. Росія захопила Селидово, Що ймовірно ще більше створює умови для Росії, щоб загрожувати логістичному вузлу «Покровська». Цитую, Росія продовжує віддавати пріоритет Південному Донецькому фронту, підтримуючи вигідне для себе співвідношення сил у цьому секторі. Що частково пояснює прискорення темпів російського наступу, незважаючи на великі втрати особового складу, Росія продовжує набирати велику кількість людей для підтримки своїх операцій на півдні України, зазначають у Міноборони Великої Британії. Українські захисники з початку року знищили 102 танкові батальйони Росії від початку 2024 року. Сил оборони України вивели з ладу. 3179 танків російської армії, з урахуванням того, що у танковому батальйоні стандартно 31 танк українські захисники фактично знищили 102 танкові батальйони окупантів за 10 місяців. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Особливо вдалим для українських військових став день 12 травня, який назвали Днем танкіста для армії Росії. За даними генштабу ЗСУ, за цю добу було уражено 31 танк, а це батальйон батальйон. втрати такого масштабу можуть обійтися бюджету Росії в 9 мільярдів доларів і згідно з підрахунками на основі середніх світових цін на бронетехніку. 9 мільярдів доларів для прикладу. Це приблизно 16 річних бюджетів міста Челябінськ, де найгірша екологічна ситуація у РФ. Водночас, замість розв'язання внутрішніх соціальних проблем. Керівництво країни-агресора продовжує вкидати величезні суми у війну. Тим часом росіяни навчають військових та офіцерів КНДР веденню сучасної війни. Сили пхеняна вже перебувають у Курській області у російській військовій формі. Про це заявив очільник центру протидії дезінформації при раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко у Телеграм. Коваленко зазначив, цитую їх навчають застосовувати ФПВ». І дрони розвідки, а також принципи застосування ланцетів. Також у Росіян є подальші плани направлення російських інструкторів БПЛА у Пхеньян для тренування військових безпосередньо в КНДР щодо північної Кореї та новин про участь у війні проти України. Останніх новин то вчора ввечері нагадаю президент України Володимир Зеленський повідомив про прибуття в Курську область 11 тисяч північно-корейських військовослужбовців. У державному департаменті США вважають, що Москва направила в цей регіон 10 тисяч північнокорейців. Раніше The Wall Street Journal писали, що розгортання військ НДР у Росії є неприйнятним для Китаю, і це ставить Пекін перед дилемою, перевіряючи межі його здатності впливати на сусідів. За даними ЦПД, північно-корейські війська вже вступили у бій із збройними силами України на Курському напрямку. Наразі відомо, що сили КНДР вже потрапили під обстріл. І є офіційна інформація, зокрема в інтерв'ю. КБС заявив міністр оборони України Рустам Умєров, що українські захисники дійсно вже брали участь у зіткненні з північно-українськими солдатами, яких перекинули до Росії. Воно було за словами Умєрова, немасштабним. Міністр оборони зазначив, що таке зіткнення можна розглядати як по суті, офіційний початок участі північної Кореї у війні проти України, але міру уточнив, що участь північно корейських солдатів у боях поки що не є систематичною, за словами глави міноборони, оскільки північно-корейські війська були замасковані під бурятів і змішані з російськими окупантами точну кількість жертв і полонених необхідно все ж таки перевірити, перш ніж робити якісь точні заяви. І підкреслив чиновник наступне: що ми фіксуємо контакти з північно-корейськими силами, але ми вважаємо, що за кілька тижнів буде більша кількість зіткнень, і ми аналізуватимемо і розглядатимемо їх відповідним чином. І він підкреслив, що на фронті завдовжки близько півтори тисячі кілометрів будуть діяти п'ять. Північнокорейських батальйонів, кожен з яких налічує близько три тисячі військовослужбовців. Таким чином, кількість північно-корейців у Курській області може зрости до 15 тисяч. І уміров додав, що тривалість російських навчань становила приблизно місяць, але тепер вона скорочена до кількох днів або тижня, щоб північно-корейські війська могли взяти участь вже безпосередньо у бойових діях. Ще до однієї загрози росіяни накопичили 500 оніксів. Росія ймовірно накопичила щонайменше таких 500 надзвукових ракет типу Онікс. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко звертає увагу, що у зв'язку зі стартом опалювального сезону, і в контексті з тим, що перехоплювати такі ракети можуть тільки зенітно-ракетні комплекси Петріот і Семті. Як пояснює оглядач з листопада 2023 року Росія не застосовувала ракети П800 Онікс при цьому Виробництво зазначеної на звукової зброї становить у середньому одну одиницю на 2-3 дні. Таким чином, як припускає аналітик, щомісяця підрозділи збройних сил Росії отримують до двох десятків таких ракет. За період настільки тривалої паузи їх накопичилося у ров не менше 500 одиниць з урахуванням наявних запасів. Навесні цього року П 800 Онікс. Пройшли модернізацію і обзавелися більш сучасними активними головками самонаведення, і не тільки. Ця модернізація підвищує точність ракети, а так само підвищує стійкість до впливу комплексами РЕП. Він звертає увагу, що ворог використовував П-800 Онікс як правило по півдню України, Одеській та Миколаївській областях. Основна проблема полягає в тому, що перехоплювати Онікси можуть дійсно тільки зенітно-ракетні комплекси Патріот і СЕМТІ. Російський винищувач Су-57 зганьбився на міжнародному авіашоу. Китаєм перша участь російського винищувача Су-57 на міжнародному авіашоу Air Show China 24 у хае Китай продемонструвала значне відставання авіаційної техніки Росії від сучасних стандартів, зокрема від вимог п'ятого покоління. Як пише Дефенс Експрес, виявилося, що, попри заяви Росії про новітні технології, цей літак не виправдовує високих очікувань, що засвідчили і численні відеоматеріали, зроблені китайськими глядачами. З близької відстані. Викриття сталося через те, що російська сторона не змогла забезпечити зону обмеженого доступу, через що китайські спостерігачі отримали змогу детально розглянути фюзеляж літака. Перша ж участь Су-57 на міжнародному авіашоу Ершоу China ознаменувала остаточне руйнування міфу про те, що цей літак, хоча б якось, належить до п'ятого покоління. А також стала доказом того, що всі російські технології авіабудування залишились у 20-му сторіччі. Справа була лише в тому, що росіяни не змогли забезпечити зону заборони доступу для глядачів, і китайці вільно зафільмували су 57 безпрецедентно близько. Йдеться, що перш за все привертати до себе увагу велика кількість бултів на Панелях корпусу привертали до себе увагу, що суперечить загальним принципам зниження видимості для радарів. Хоча ці недоліки обговорювалися і раніше, на оприлюдненому відео помітна низька якість стикування елементів, що викликало подив у експертів та критиків. Експерти наголошують, що впадає в очі величезна кількість болтів, на яких тримаються панелі фізоляжу, але про це було відомо і раніше. Інша справа, що якість стикування елементів не витримує жодної критики, особливої уваги за. Слуговують кадри хвостової частини літака, які вперше потрапили у мережу. Зокрема, фіксується кріплення з різними типами шліців хрестовими, прямими та шестигранними. І за словами фахівців, такий підхід до з'єднань, в тому числі стикування, стулок внутрішнього відсіку, озброєння з іншими елементами фізіляжу, говорить про нерівномірний рівень технологічності а також про загальну культуру вироб... виробництва. Такі відео швидко поширюються. Китайськими соціальними мережами, де місцеві користувачі капкують із рівня виконання російської техніки, при цьому фахівці зазначають, що літак, який представлений на виставці, не є серійним. Це прототип з огляду на його номер 054, це модель Т 54 четвертий зразок для випробувань, що мав би представляти найвищий стандарт. І в Польщі пояснили, чому Зеленський не поділився з ним секретним додатком плану перемоги. Голова МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що Київ не ділився з Варшавою секретними додатками плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Як він пояснив у Польщі. Просто немає потрібної зброї, яка необхідна силам оборони України. Як пише Радіо Свобода, з таємними додатками ознайомили лише представників чотирьох країн: а саме Німеччини, Італії, Британії та Франції. Йдеться про технічні дані певних видів зброї. Зеленський був дуже незадоволений, що це потрапило до преси, і це було досить чутливим. Він хотів утримати це в таємниці, і так не вийшло. Йшлося про види зброї, якої в нас немає. Одночас Сікорський нагадав, що Польща та Україна залишаються близькими союзниками. А Варшава передала Києву значний обсяг військової допомоги. Він підсумував цитую: в перерахунку на ВВП, якщо підрахувати допомогу військову, Гуманітарну, фінансову, економічну і для біженців то Польща зробила для України більше ніж будь-яка інша країна. Нагадаю, що ми дали більше танків ніж США, Німеччина, Франція та Великобританія разом взяті. Я особисто був торік на фронті під Бахмутом. Українців захоплені від наших гаубиць краб, велику кількість яких ми передали. Отже, ми маємо пишатися нашою солідарністю з Україною, але не все є можливе. Кінець цитати. І більше ста високопосадовців із західних країн звернулися до європейських держав у відкритому листі, закликаючи їх бути готовими до будь-яких наслідків президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, не дозволити досягнення угод із Російською Федерацією. Про це повідомляю із посиланням на лист посадовців. Підписанти листа вважають, що з наближенням президентських виборів у США Україна та її союзники опиняються під загрозою. Подвійної стратегічної небезпеки вони вказують на те, що Нова адміністрація, якщо до влади прийде кандидат від республіканської партії Дональд Трамп, може намагатися укласти угоду з Росією, що завдасть шкоди інтересам України та вплине на європейську безпеку. Вони додають, що це призведе до того, що Україна опиниться поза НАТО і ЄС у стані фальшивого нейтралітету. А європа у дестабілізуючій геополітичній сірій зоні в самому серці континенту, згідно з думкою підписантів, другий сценарій полягає в тому, що. Нова адміністрація кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс продовжить політику стагнації та червоних ліній, яка вже стримувала можливості України в її боротьбі за перемогу у війні. Підписанти листа вважають, що в обох випадках очевидні паралелі з мюнхенською угодою, яка стала прикладом фальшивого миру, досягнутого через мовчазну згоду європейських країн на розчленування суверенної держави. Вони впевнені, що існує можливий третій шлях, який може забезпечити Україні виживання, як незалежної держави і привести до поразки Росії автори додали, що ми пропонуємо, щоб коаліція охочих країн-членів НАТО взяла на себе зобов'язання посилити військову і фінансову підтримку Києва і підтвердила свою в меті створення суверенної України в межах кордонів, визнаних міжнародним правом, зосередившись на чіткій стратегії і теорії перемоги.